Отож, Дмитро Хлеменко, Senior Backend Developer у компанії Preply. Історія Дмитра як програміста почалася у 2011 році з розробника мобільних систем, а з часом почав розробляти серверні та хмарні рішення. Дмитро полюбляє ділитися знаннями, має власний блог і опублікував книгу про професійне зростання програміста. Темою Дмитра, з якою він нам сьогодні поділиться, це Protection of AWS Infrastructure Best Security Practices. Також у нас буде, знову ж таки, посилання слайду, через яке ви можете задавати свої запитання. Тому не забувайте переходити по лінці, задавати свої запитання і також лайкати саме ті запитання, які вам найбільше сподобались. Тому чекаємо нашого наступного спікера. Бачу, що він вже до нас приєднався. Дмитро, привіт. Чи чуєш нас, чи видно? Супер. Та, все класно. Тоді передаю тобі слово і бажаю удачі, гарної доповіді. Дякую. Всім привіт. Мене звати Дмитро. Як мене вже Богдан представив, я працюю програмістом з 2011 року. Я починав свій шлях як розробник мобільних систем, але з часом перейшов в розробку бекенд. І так, з часом почав також цікавитися інфраструктурою Amazon AWS. Чого саме Amazon? В першу чергу через те, що цей хмарний провайдер, він є якби найпоширенішим, і він задає тренди. Зазвичай задає тренди. Звичайно, ми бачимо, що змінюється відсоток, скільки хто володіє ринком хмарних обчислювальних систем, проте Amazon досі лишається. Тема моєї презентації сьогодні – це захист інфраструктури AWS. Поговоримо про деякі практики. Про одні з найкращих практик, як забезпечити безпеку в інфраструктури AWS. Хочу зараз наголосити, в кінці презентації також наголошу на тому, що за 30 хвилин дуже складно покрити абсолютно всі теми. Ми поговоримо про одні з таких, які я вважаю найважливішими. Проте треба розуміти, що тема захисту даних, тема безпеки дуже важливою є, і Amazon виділяє для цього великі можливості, через що це вимагає багато часу на навчання. Отже, давайте рухатись. Поговоримо про інформаційну безпеку спочатку. Чому це так і чому саме ми говоримо про це? Дивіться, в сучасному світі зараз наші системи все стають складнішими, все більшими, і це призводить до збільшення кількості атак. Безліч систем обмінюються приватними даними користувачів, і це теж збільшує ризик того, що ці дані потраплять десь несанкціоновано, і що хтось може їх використати проти користувачів. На кшталт адреса – це приватна інформація, або ж інформація про кредитні картки і тому подібне. Разом з тим, вся ця складність інформаційних систем, які щороку тільки зростають, вимагає теж, щоб всі ці системи працювали надійно. Бо якщо десь виникають якісь проблеми, весь бізнес може перестати працювати. Разом з тим, коли інтернет починався, здавалося, що в інтернеті це всі ми вільні, всі можемо говорити і робити все, що завгодно. Проте з часом приходять регулятори, і це є сенс. Наприклад, якщо мова йде про онлайн-банкінг, ви хочете бути певні, що ваші дані надійно захищені, що ніхто не має несанкціонованого доступу до вашого аккаунту. Ви хочете мати максимальний захист цих даних. Ми бачимо також в сучасному світі розвиток штучного інтелекту, особливо за останні пару років з релізом ChatGPT. І ці технології, вони суттєво допомагають покращити безпеку, проте не варто недооцінювати, що ці самі технології можуть бути використані так само і проти нас, проти нашої безпеки. Отже,
тут теж варто тримати руку на пульсі. Добре, давайте розглянемо більш такі детальні приклади і познайомимося з підходами, які ми можемо застосовувати в AWS. Знайомтесь, це Олег. Олег працює на позиції інженеру з надійності сайту в компанії «Залізний охоронець». Всі імена та назви вигадання та будь-який збіг є випадковим. Проте давайте уявімо, що ось у нас є така ситуація. До обов'язків Олега входять безліч сфер в компанії, до яких так само входить гарантувати роботу сайту, перевіряти надійність роботи сайту, забезпечувати безпеку, цифрову безпеку компанії. Тобто Олег працює не тільки інженером з надійності сайту, а також інженером з безпеки сайту. Тобто він володіє всіми необхідними знаннями для того, щоб вповноважувати компанію, щоб кожен компанії міг виконувати свою роботу як найкраще, але одночасно він гарантує безпеку компанії, щоб користувачі і мали доступ до необхідних даних, проте вони мали доступ тільки до власних даних. Перше, про що варто поговорити в Amazon, і для того, щоб розуміти, куди ми далі рухаємося, це спільна модель відповідальності. Коли ми говоримо про безпеку в AWS, то ми говоримо про те, що питання безпеки, воно поділене між двома учасниками. Перший учасник – це сам хмарний провайдер AWS. Він гарантує, що ваша вся хмарна інфраструктура буде залишатись безпечною і надійною. Amazon гарантує, що ваші дані будуть надійно захищені, що будуть виконуватися додаткові резервні копіювання в різних регіонах. Тобто Amazon надає саме такий підхід. Надає захищені центри обробки даних, здійснює різні мережеві заходи безпеки та інші аспекти фізичної і логічної безпеки. Але так само є відповідальність клієнта. Клієнта як користувача, як, наприклад, наш користувач Олег, він є клієнтом. І Amazon тут не може гарантувати надійного захисту даних, якщо клієнт неправильно керує конфігураціями. Тобто до відповідальності клієнта входить налаштування прав доступу, управління даними, ідентифікацією та доступу, керування різними конфігураціями доступу до різних сервісів, так само реагування на інциденти, здійснення постійного моніторингу. Ми хочемо, щоб в даній моделі клієнт саме відповідає за те, за налаштування безпеки, як все повинно бути влаштовано та як все повинно працювати. Тобто він отримує інструменти від Amazon, від хмарного провайдера, але одночасно він повинен їх правильно використати. Того, що якщо Amazon надає вам можливості захисту ваших даних, проте ви сконфігурували все неправильно, так що ваші дані, до ваших даних має доступ весь світ глобально, то це вже буде більше проблема клієнта. Тому тут варто розуміти, що в цій спільній моделі відповідальності хто за що відповідає, і від цього вже відштовхуватися. Давайте тепер поговоримо про права доступу та чому це настільки є важливим. Я, наприклад, зараз продемонструю вам статистику за останній рік. Ця статистика зібрана сайтом statista.com, і вона демонструє кількість IT-атак на німецькі компанії за останні 12 місяців. Зверніть увагу, що перші дві найпоширеніші атаки – це фішингові атаки та підбір паролей. Тобто в даному випадку ми бачимо, що проблема сама навіть існує, як системи виявилися нездатними захистити дані через те, що користувачі системи
дещо знехтували правилами безпеки поведінки мережі. Фішингові атаки – це коли ви отримуєте певний імейл, певне сповіщення, наприклад, від шефа вашої компанії, який каже, терміново мені потрібно зайняти гроші, будь ласка, скинь мені на PayPal $100, у мене зараз немає доступу. І люди, не перевіряючи, звідки пройшов запит, люди, які мають широкий доступ до всіх цих, до, наприклад, ресурсів компанії, до PayPal-аккаунту компанії, до інфраструктури, можуть завдати шкоди. Відповідно, тут буде грати дуже важливу роль, що кожен користувач наділений якомога меншими можливими правами доступу. Про це Радован казав, ми на цьому зупинимося ще детальніше в наступних слайдах. Те ж саме стосується щодо атаки на підбори паролей. Слабкі паролі призводять до того, що система зазнає вражень, IT-атаки проходять успішно, і зловмисники досягають, на жаль, своїх цілей. Окей, тобто тепер ми знаємо, які ж в нас є існують найпоширеніші проблеми, і про моделі відповідальності в Хмарі. Давайте знову повернемося до нашої компанії, яка називається «Залізний охоронець». До Олега нещодавно звернувся його колега. Колега Ігор працює в відділі аналітики. До його обов'язків входить регулярно генерувати різні звіти. Звіти компанії, про діяльність компанії, про... Це можуть бути як фінансові звіти, так і операційні звіти, і тому подібне. В даний момент в Ігора є надважлива задача. Він повинен порахувати прибуток компанії за останній рік. Зазвичай Ігор має дуже обмежені права доступу до Amazon. Але саме дані, які Ігор повинен використати для розрахунку прибутку компанії за рік, знаходяться в інфраструктурі Amazon. Це база даних, і там знаходяться всі записи про те, про кількість транзакцій та скільки компанія заробила за останній рік. І перед Олегом тепер є задача. З одного боку, він хоче прискорити виконання поставленої задачі перед Ігором, виконати свою задачу теж якомога швидше, але одночасно Олег розуміє, що ці дані є доволі такими критичними. Він не хотів би, щоб вони потрапили будь-де, і він не хоче, щоб навіть користувач Ігор мав постійний доступ до цих даних, адже це буде створювати потенційні ризики. Бо якщо хтось заволодіє аккаунтом Ігора, то ці дані потраплять в публічний доступ. І як ми перед цим бачили, Олег теж володіє інформацією, що найчастіші атаки – це саме фішингові та підбір паролей. І Олег починає думати, як же вирішити цю задачу. Перше, до чого Олег приходить, це те, що йому треба задати політики доступу до даних. В Amazon це визначається, політики саме визначаються в форматі JSON. Вони визначають якраз набір дозволів для конкретної сутності в Amazon. І політики встановлюють, які дії можуть виконувати користувачі чи ролі, і які ресурси вони можуть використовувати. Тобто за допомогою політик можна точно керувати доступом до різних сервісів і ресурсів. І Олег вже приходить до думки, що треба якраз задати політику, яка дозволяє тільки доступ на читання до бази даних, того, що аналітику Ігору насправді не потрібен повний доступ до бази даних, не потрібно робити якісь адміністративні дії, не потрібно робити запис даних в базу даних, йому потрібно просто зчитати базу даних. І
Олег вирішує використати саме цю політику. Звичайно, можна сконфігурувати власну політику. В Amazon є два типи політик. Це вже готові від Amazon, які називаються AWS Managed. Їх неможливо змінювати. А можна згенерувати свою власну, де можна задати більш розширені права, чи навпаки більш звужені права і тому подібне. Але Олег уже розуміє, що необхідно саме буде використовувати якраз політику, і саме за допомогою політики він зможе контролювати, до чого саме користувач ігор матиме доступ. Перше, з чим, з першою ідеєю, до якої Олег приходить, це необхідно створити користувача в сервісі IAM. IAM – це сервіс Identity Access Management. І за допомогою цього сервісу можна створити користувача, який буде мати певні права доступу. Ось так виглядає користувач ігор, якого ми створили. Якого Олег створив, точніше. Цей користувач, він має права доступу до бази даних тільки на читання, використовуючи ту саму політику, яку ми щойно розглянули. Але в даний момент Олег не дуже задоволений цим рішенням. І на це є деякі причини. Перше – це деяка складність керування користувачами великій кількості. Сьогодні до нього підійшов Ігор, а завтра підійде інший аналітик. А післязавтра підійде ще хтось з відділу аналітики. І це значить, що для кожного користувача потрібно буде створювати відповідні права доступу. Це не дуже такий підхід, який масштабується. Тобто, коли в Олега серед колег тільки двоє людей, то це ще можна робити. Але коли в Олега вже більше 10 людей, це стає все складнішим і складнішим. Друга проблема, з якою зіштовхується Олег, коли він створив користувача для Ігора в Amazon, це те, що в користувача Ігора тепер є постійний доступ. Тобто користувач Ігор може постійно отримувати доступ до бази даних, постійно зчитувати ці дані, і оперувати, знати, що ж відбувається в компанії. Через це з'являється ризик такий, що користувач Ігор повинен добре зберігати власний пароль. Пароль повинен відповідати певним правилам, щоб він був достатньо складний. Також користувач повинен мати надійний захист Access Key, тобто ключа для програмного доступу до сервісів Amazon. Можливо, доведеться ще налаштувати мультифакторну аутентифікацію і доведеться контролювати весь цей процес. Все це тільки ще ускладнює процес. Тобто разом з цими всіма ризиками Олег задумується, чи підійде все це до нього чи ні. І Олег приймає рішення, що він не дуже хоче прийняти цей ризик. Далі він розглядає інший підхід. Що якщо створити цього користувача, то додати до групи в сервісі IAM? Групи – це об'єднання користувачів, які мають певні права, задані через політики в Amazon. Тобто тепер в нашій групі можуть знаходитися всі аналітики. У нас є тепер в цій групі користувач Ігор. Так само кожного разу, коли хтось з колег з відділу аналітики захоче отримати доступ, подібний до того доступу, який отримав Ігор, Олегу необхідно просто додати цього користувача до групи. І таким чином він вже вирішив проблему керування доступу до Amazon. Проте проблема з постійним доступом лишається. Тому що всі користувачі, які знаходяться в групах, вони володіють постійним доступом до Amazon. Відповідно, вони володіють постійним доступом до бази даних, до всіх даних. І зі збільшенням кількості користувачів ризик
втрати даних, ризик витоку даних, він тільки збільшується. Бо необхідно, знову ж, контролювати, що кожен з користувачів дотримується правил складних паролей, дотримується правил оберігання даних і тому подібне. І тут Олег приходить до іншої думки, що, можливо, варто використовувати саме не користувача, а варто використовувати роль в IAM. Роль в сервісі IAM – це інша сутність. Тобто до цього ми розглянули сутності такі, як користувач та групи користувачів. Роль – це дещо інша сутність. І ролі використовуються в деяких моментах. Ролі використовуються для надання доступу Amazon-сервісам до інших сервісів Amazon. Ролі так само використовуються для кастомізованого доступу до сервісів. Для ролі також використовуються для надання доступу до AWS-аккаунту за допомогою сторонніх інструментів. Так само ролі ще використовуються для надання тимчасового доступу до певних ресурсів. Тобто в нашому випадку, коли наш інженер Олег хоче надати доступ до бази даних, дати аналітику Ігору, то він хоче саме надати тимчасовий доступ. Для того, щоб Ігор зміг завантажити дані, зміг попрацювати і зміг далі вже працювати з цими даними. І це якраз є ідеальним рішенням для Олега. Того, що користувач Ігор просто отримає тимчасовий доступ, і з певним часом, приблизно через 12 годин, цей доступ доведеться поновлювати. Отримати доступ отримати доступ за допомогою ролі до сервісу Amazon, необхідно використовувати підхід, який називається Assume Role. Що можна дослівно перекласти, це буде виглядати як уявити роль. Тобто ви зараз бачите на екрані приклад команди через командний рядок, з використанням командного рядку для того, щоб використати певну роль. Тобто, коли хочете використати певну роль, ви задаєте ідентифікатор цієї ролі, назву сесії, і в результаті ви отримаєте тимчасовий access key і всі інші необхідні ключі для виконання програмного доступу в Amazon. Тобто, наприклад, для виконання програмного доступу до бази даних. Виконати цю команду можна також за допомогою SDK, використовуючи різні мови програмування. І коли ви будете налаштовувати цю роль, то ви якраз і задаєте, які ж саме права має користувач, коли використовує цю роль, та хто саме може використовувати цю роль. Тобто ще додатковий рівень захисту щодо використання ролі. Є ще інший підхід, і, звичайно, Amazon насправді, я це ще буду повторювати, але Amazon насправді дає багато різних способів досягнути задачу, певну задачу. Деякі з них більш безпечніші, деякі менш безпечніші, деякі складніші, деякі простіші, але в цілому одну і ту саму задачу можна виконати за допомогою різних способів. І от як приклад я наведу ще спосіб, який називається Identity Center. Це додатковий сервіс в Amazon. Раніше він називався Single Sign-On. Тобто саме за допомогою сервісу Identity Center ви можете налаштувати розподілений доступ для ваших користувачів, особливо коли у вас є декілька акаунтів. Тобто коли ви оперуєте на рівні організації, у вас є декілька акаунтів, тобто там для тестування, для аналітики і тому подібне, то налаштування доступу через Identity Center більш буде краще.
Але це, знову ж, це не буде тимчасовий доступ. Це просто буде більш захищений доступ, більш таки розподілений доступ. І на рівні організації для кожного аккаунту ви можете створити, як задати більш складніші комплексні права. Добре, рухаємося тепер далі. Знайомтесь, це Марія. Вона працює дизайнеркою в організації «Залізний охоронець». І вона зрозуміла, що вона хоче отримати макети дизайну від партнерів для подальшої роботи. І ці макети знаходяться в сервісі Amazon S3. Це сервіс, таке простеньке сховище для зберігання даних. Але це сховище S3 містить багато секретних даних. І Олег планує надати обмежений доступ Марії. Як же це можна зробити? Тут варто зазначити, що є декілька способів надання доступу до різних сервісів Amazon. Перший – це базований на ідентифікаторах. Це базовані на ідентифікаторах політики. Identity-based policy. Це те, що ми бачили, коли створювали користувача. Ми створюємо користувача, далі ми створюємо політику, і в цій політиці ми задаємо, до яких же сервісів має доступ цей користувач, та які саме дії цей користувач може виконувати з тим чи іншим сервісом. Але є ще інший тип доступу, інший тип політик. І інший тип політик, він називається resource-based policy, тобто базовані на ресурсах політики. Ця політика, вона використовується більше для того, щоб обмежити певний доступ до певних ресурсів. Тому що ці політики, вони доступні не у всіх ресурсах, а, наприклад, на таких ресурсах, як S3, SQS чи SNS, там є ця можливість. Тобто у вас є можливість безпосередньо в ресурсі задати, хто має доступ до того чи іншого ресурсу. Давайте зараз розглянемо ось приклад, як виглядає resource-based policy, тобто політика базована на ресурсах. І ми бачимо, що Олег вирішив використати саме її, саме для доступу до S3 бакету для користувача Марії. Тобто Олег вирішив, що він не буде надавати всім дизайнерам доступ до бакету S3, а натомість він створить resource-based policy в необхідному бакеті і задасть там такий підхід, що він скаже, що користувач Марія має доступ до цього бакету і може виконувати дії getObject, тобто отримати той чи інший об'єкт. Таким чином, політики, які базовані на ресурсах, вони дозволяють налаштувати ще більш гранульований доступ до тих чи інших ресурсів та ще краще захистити ваші дані. Я сказав якраз про політики, базовані на ідентифікаторах, та політики, базовані на resource-based policy. Amazon же насправді виконує доволі складний алгоритм, коли мова йде про те, чи надавати права доступу, чи ні. Ця діаграма, вона офіційно знаходиться в публічному доступі. Це офіційна документація в Amazon. І тут ви саме можете побачити, як же проходить оцінка прав доступу, коли приймається рішення, чи надавати користувачу ті чи інші права, чи не надавати. Amazon використовує саме стримуючий підхід. Це значить, що якщо якісь права не надано, то буде неявна заборона в більшості випадків. І за допомогою використання декількох інструментів, ми можемо так чи інакше задавати доступ до тих чи інших ресурсів. Тобто я перед цим сказав про identity-based policy та resource-based policy,
Але насправді в Amazon ще є деякі ресурси, які дозволяють якраз обмежити доступ. І як результат ми бачимо, що тільки два можливих зелених виходу, які дозволяють, рішення буде ухвалене саме дозволити, а в всіх інших випадках рішення буде, що доступ заборонено. Підсумовуючи це, варто тут ознайомитися, пам'ятати про права доступу. Наступні принципи. Перше – це принцип найменшого привілею. Ми назначаємо користувачам та ролям найменш можливі привілеї, які необхідні для виконання їхніх задач. Тобто нам треба уникати надання широких прав доступу до користувачів. Друге, ми повинні використовувати якомога частіше ролі, звичайно, в тих випадках, коли це є доцільним, бо саме ролі нам дозволяють надавати тимчасовий доступ до того чи іншого сервісу. Тому якщо щось станеться, витік певних даних, то цей тимчасовий доступ, він в часі обмежений, і це буде додатковий захисний механізм. Необхідно використовувати різноманітні політики доступу. Тобто ми налаштовуємо за допомогою політик доступу найменші привілеї. Теж варто пам'ятати про складні паролі та мультифакторну автентифікацію для того, щоб захистити ваші дані. І необхідно використовувати постійний моніторинг прав доступу. Постійно робити облік, дивитися, хто має куди доступ, і постійно перевіряти, чи ці права доступу ще актуальні чи ні. Окей, давайте рухаємося далі. Давайте поговоримо трошки про шифрування, тому що це теж один із таких важливих способів захисту ваших даних в хмарі. Amazon надає сервіс, який називається Key Management Service, саме для шифрування. Цей сервіс, він з одного боку є простим, але з іншого боку він є доволі потужним. В першу чергу саме через інтеграцію його з іншими сервісами. На кшталт S3, EBS, RDS тощо. Цей сервіс дозволяє налаштовувати різноманітні ключі для шифрування, наприклад, для синхронного та асинхронного шифрування, дозволяє також завантажувати приватні ключі і тому подібне. Він також дозволяє вам робити облік і аудит тих чи інших, як ключі використовуються. Повернемося в нашу організацію. І тепер до Олега підійшов інженер-програміст Олександр. Команда Олександра вирішила шифрувати всі дані, що зберігаються на серверах AWS. Всі файли, що зберігаються в різноманітних сховищах, які використовують сервери на кшталт сервісу EBS, повинні бути зашифровані. І команда Олександра хоче мати повний контроль над ключами шифрування. Відповідно, команда Олександра буде використовувати сервіс KMS. І Олег якраз допоможе команді Олександра використовувати їх і слідувати найкращим практикам використання цього сервісу. До найкращих практик роботи з сервісом KMS відноситься це використання унікальних ключів для кожного сервісу. Бо ви не хочете використовувати один і той самий ключ для шифрування абсолютно всіх даних в усій вашій інфраструктурі. Далі можна теж налаштувати інтегровані засоби управління доступу за допомогою сервісу IAM, за допомогою ролей з тимчасовим доступом. Можна якраз налаштувати такий обмежений доступ до використання ключів. І за допомогою сервісу KMS можна робити відповідно багато захисту від внутрішніх загроз.
можна створювати різні маршрути безпеки для криптографії, для криптографічних операцій і тому подібне. Як я вже сказав, сервіс відносно простий, але дуже потужний. І він, одна з його переваг – це те, що він дуже добре інтегрований з іншими сервісами. Давайте швиденько поговоримо про моніторинг. Це Олег. І він почав думати, що ж робити з моніторингом. Що він може, як він може контролювати облік всіх ресурсів, що є в хмарному середовищі Амазону. Перше, що сходить на думку, це використання сервісу CloudWatch. CloudWatch – це сервіс для керування, для моніторингу та керування логами в Amazon. Він дозволяє саме накопичувати та зберігати різноманітні метрики, як кожен сервіс працює, а також сповіщувати випадку того, якщо якась подія відбулася. Наприклад, ось ви бачите інтерфейс, як виглядає сервіс, як виглядають логи в сервісі CloudWatch. Ми бачимо, що це була лямбда-функція, яка спочатку виконалась неуспішно, а потім виконалась успішно. Відповідно, це дуже потужний інструмент саме в відлагодженні даних і пошуку помилок, особливо, коли мова стосується, знову ж, про безпеку. І використовуючи ті чи інші метрики, можна якраз налаштувати автоматичні сповіщення. Якщо якась метрика почала використовуватися більше, ніж потрібно, то Олег отримає сповіщення про те, що певна дія відбулася, наприклад, несанкціонований доступ, чи відбувається якраз атака на інфраструктуру. Тобто саме за допомогою сервісу CloudWatch можна інтегрувати всю цю систему сповіщення, яка працює в режимі реального часу. Інший сервіс, який надає аудит історії в вашому обліковому записі, це сервіс CloudTrail. Сервіс CloudTrail дозволяє якраз накопичувати всі ті події, що відбуваються в аккаунті, хто отримав доступ, куди отримав доступ, до яких ресурсів, який користувач та коли отримав доступ. Таким чином, в Олега є тепер можливість повністю мати огляд, як же користувачі, як Олександр, як Марія та Ігор використовували їхні права доступу. І якщо хтось з них має несанкціонований доступ, він може це доволі швидко ідентифікувати та прийняти відповідні дії. Підсумуємо, що ж має сервіс CloudTrail. Це він забезпечує саме аудит історії подій, забезпечує безпеку, забезпечує такий розширений моніторинг та аналіз і доволі добру інтеграцію з іншими сервісами, тому що він робить якраз аудит саме всіх інших сервісів. Є надзвичайно корисним в безпеці інфраструктури AWS. Давайте зараз швиденько поговоримо про інциденти, бо в мене залишилося всього пару хвилин. Отже, коли ви бачите якусь проблему з інцидентом, тобто з'явилася витік даних, чи з'явилася якась проблема, з'явилася атака, перше, що необхідно зробити, це необхідно виявити цю проблему. Далі потрібно приймати рішення, базоване на аналізі. Все це можна зробити за допомогою двох сервісів, які ми тільки що розглянули. Це CloudWatch та CloudTrail. Ви можете побачити по логам, якщо щось відбувається, щось не те. А також ви можете побачити, хто саме отримав доступ та куди саме отримав доступ. І це вам допоможе якраз побудувати план покращення. Тобто постійний моніторинг та постійний аудит – це ключ для зменшення кількості інцидентів в майбутньому. Підіб'ємо тепер підсумки. Як я вже сказав, щодо безпекових практик, то в Amazon багато є, в принципі, дуже великі інструменти для вирішення всього цього. І ми не можемо покрити все це за 30 хвилин. Проте варто зазначити наступні. Перше – це принцип найменшого привілею. Завжди надавайте доступ, який найменше, який тільки можливий для виконання задач. Другий – майте налаштований облік та аудит прав доступу, щоб завжди можна було побачити,
хто та куди мав доступ і чи санкціонований цей доступ. Зберігайте ваші дані, використовуючи шифрування, якомога більше. А також майте постійний моніторинг системи, постійно налаштовані сповіщення, і в випадку будь-яких проблем ви в режимі реального часу за допомогою, наприклад, сервісу CloudTrail та CloudWatch отримаєте сповіщення про ту чи іншу проблему. На цьому я хочу закінчити мій виступ. І тепер ми бачимо, що Олег повністю задоволений, тому що він зміг налаштувати необхідні права доступу для своїх колег, забезпечити безпечний доступ даних і має сконфігуровану систему для моніторингу та аудиту, щоб вчасно реагувати на будь-які інциденти, пов'язані з безпекою інфраструктури AWS. Дякую за увагу. Богдане, я не чую тебе. Так, підкажіть, чи мене чути тепер? Супер. Тепер чую. Дякую, Дмитро, тобі за виступ, за відповідь, за цінні поради. І в нас тут назбиралось декілька запитань від наших глядачів. Чи готовий ти відповісти на декілька з них? Звичайно. Супер, давай тоді рухатись по них. Перше запитання: в яких випадках найбільш доречно використовувати STS? STS, це, я так розумію, Security Token Service від AWS. Security токени якраз найдоречніше використовувати саме для отримання тимчасового доступу. Варто завжди перший крок розглядати, чи є можливість використовувати токен STS, для того, щоб виконувати операцію assume role. Якщо це буде задовольняти ваш підхід, то краще зупинитися саме на цьому підході. Тобто кожного разу, коли ви хочете надати саме тимчасовий доступ, а треба завжди думати, що треба надавати найменш привілегований доступ, і цей доступ має бути тимчасовим, то варто використовувати якраз цей підхід. Супер, дякую тобі за відповідь. Також маю ще наступне питання. Які стратегії відновлення після атаки ти рекомендуєш для забезпечення надійності та безпеки інфраструктури в АВС? Насправді це питання таке доволі обширне і дуже багато можна говорити. Але одні з найпоширеніших правил – це постійний моніторинг в цілому системи, що у вас всі ресурси працюють так, як потрібно, чи є якісь проблеми, чи ні. Тобто перше – це налаштувати необхідний моніторинг, дивитися, що всі сервіси працюють так, як ви цього очікуєте, і що немає тих чи інших проблем. Друге – це налаштувати саме аудит системи, тобто бачити, мати повне розуміння того, як користувачі вашої системи, як вони працюють всередині всієї цієї інфраструктури. Тому що чим менше ви будете давати доступ до системи, тим надійніша вона буде. Тобто, як мінімум, ви забезпечите вашу систему від внутрішніх факторів на кшталт неправильно використані права доступу ваших колег. А від зовнішніх атак тут завжди теж треба приймати до уваги, яка саме атака була зроблена. Ну, наприклад, Amazon надає декілька сервісів для того, щоб мінімізувати атаки. Це Firewall, WAF, та сервіс Shield Advance для того, щоб обмежувати DOS-атаки. Супер, дякую. Так, у мене останнє питання до тебе. Часто в компаніях надають акаунти кожному працівнику, всі використовують якісь спільні акаунти. Яким чином можна забезпечити в AIM в такому випадку безпеку? І чи це взагалі можливо? Це, звичайно, це можливо. Тут треба прийти до розуміння, для чого саме користувачам потрібен доступ до консолі Амазону.
і в цілому до яких саме ресурсів потрібен доступ. Відповідно, тут можна, знаєте, так прийняти для себе рішення, що якщо користувачам просто потрібен доступ до одного чи двох ресурсів, ну от, наприклад, як в моїх прикладах відділ аналітики має доступ тільки до бази даних, то можна, навіть не можна, а краще побудувати систему з тимчасовим доступом, використовуючи STS токен, і таким чином забезпечити систему. Ви будете набагато краще захищені від того, що хтось з вашої компанії зробить несанкціоновані дії. Добре, дякую. На цьому будемо завершувати нашу Q&A сесію, оскільки в нас вже час підходить до наступного спікера. Дмитро, дуже тобі дякую за твій виступ, за твої відповіді на питання. Було дуже цікаво поспілкуватись. Тож до зустрічі і давай рухатись далі.